Представники партії блоку Петра Порошенка «Солідарність» передали гуманітарну допомогу в Авдіївку. Серед зібраного 5 буржуйок, більше тони різних круп, чай, тушонки, а також ковдри, устілки для взуття, шкарпетки та інші необхідні речі. Все це для бійців АТО благодійники зібрали за короткий термін, як тільки дізналися про події, що нещодавно трапилися на сході України. Нагадаємо, що з 29 січня Авдіївка перебуває під інтенсивними обстрілами бойовиків. В Краматорську організований логістичний центр, туди ця вся продукція надходить, відповідно сортується і безпосередньо доставляється в Авдіївку, в зону цю бойових дій. Те, що зараз саме необхідне, те ми сьогодні відправляємо якраз туди, в Авдіївку. Те, що ми оперативно зібрали буквально там за півтора доби. Не збираємо величезну кількість і там тиждень не збираємо, а потім пробуємо відправляти. Ми от зібрали частинку і одразу хочемо відправити, щоб вона завтра вже була там. Сподіваємося, що завтра до нас ще з'явиться додаткова допомога. Представники партії просять небайдужих тернополян приносити продукти харчування, медикаменти, засоби гігієни, теплі речі та інше у пункт прийому гуманітарної допомоги для бійців АТО, що створений при обласному осередку партії блоку Петра Порошенка «Солідарність» і знаходиться у Тернополі на вулиці Сагайдачного, 6А. Автобуси із посилками на схід будуть відправлятися щоразу за мірою готовності зібраного.